Привіт, я вам хочу показати дуже зручні та не менш стильні ось такі кросівки для дівчинки від бренду Джунгольф. Дуже стильні, таке ніжне поєднання кольорів, за рахунок цього вони дуже круто виглядають. Маємо тут ось таку потовщену, цупку підошву, комфортну у носінні. І зверху у нас тут дуже цікава комбінація матеріалів, тут іде текстиль і штучна шкіра. Дуже круто виглядають, вони добре фіксуватимуть ніжку дівчинки з допомогою ось таких резиночок і м'якого зручного язичка. Всередині у нас текстильна підкладочка і устілка зі штучної шкіри з ось такою подушечкою, тому ніжці буде максимально м'яко та комфортно в них. Вони підійдуть навіть для занять спортом, так що й дуже стильно виглядають. Для щоденних прогулянок також вони ідеальний варіант. І щоб дали вибрати розмір для вашої дівчинки, не забудьте заглянути на наш сайт iLoveMommy.com.ua в таблицю розмірів. Тож далих вам покупок, друзі!